Була 244L, функціонал трактора, значить по важелям управління. Це в нас підключення переднього мосту. Вал відбору потужності двохшвидкісний. Повишена, понижена в речах. Загальна коробка 4. Вперед, одна, назад. Блокування диференціалу. Підключення вала відбору потужності. Тобто спочатку включаємо вал відбору потужності, потім вибираємо оберти 540 чи 1000. Вихід під причіп. Ну і гідравліка стандартна. Назад підйом, фіксуюче положення і плаваючий режим. Пішла опускатися. Круїз-контроль, він же ж ручний газ, роздільний гальма і стояночні. Вижимаємо і ричажком фіксуємо. Тут у нас зубчики, які фіксують на стояночні гальма. Панелька приладів комбінована. Сигнал. Капот закривається з фіксацією, щоб випадково не відкрився, дзеркала. Фільтр циклон повітряний, каємовський двигун. Потужний передній міст гідропідсилювачем. Міні-агроглеваха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса.